30-та школа у мікрорайоні Пронятин працює уже 23 роки. Нині тут навчається 90 дітей. Впродовж останніх років виникла потреба відкрити у школі групу для дошкільнят. З таким проханням місцеві мешканці звернулись до депутатів та влади міста. Сьогодні батьки щасливі. До вподоби і комфортні умови для дошкільнят і педагогічний колектив. Провела сьогодні свою дочку перший раз в садочок. 4,5 рочки. Ми дуже щасливі, задоволені, що в нашому мікрорайоні нарешті відкрили садочок, якого ми дуже довго чекали. У новій групі навчатиметься поки що 17 дошкільнят. Директор школи Леся Гунчик розповідає, групу капітально відремонтували, облаштували спальню, санвузли, встановили нові меблі. В кінці червня тільки я була, мені дали кошти, вже поступили за липень і 2 тижні серпня. Вже ремонти були зроблені. Серпень, половина серпня, вересень і частина жовтня. Повністю все ми завезли. Зверталися і мешканці району, зверталися депутати, які просили цей облаштувати тут групу. Враховуючи це, були виділені кошти. Це понад 250 тисяч гривень, які пішли на проведення ремонтних робіт, тобто нові вікна, ремонт приміщення, бойлер, спеціальне обладнання, яке потрібно для потреб дитячої групи. За ці кошти зроблена одна група. Зараз ми говоримо ще про те, що на весну потрібно облаштувати дитячий майданчик, де діти мали б можливість відпочивати. Ну, в перспективі, оскільки район буде розростатися, потрібно говорити про те, щоб, можливо, школу перетворювати на заклад школу-сад, де діти мали б можливість з цього району приходити, починаючи з маленьких, там, з 2-річного віку, і до закінчення школи постійно перебувати тут. Цього року у дитсадках Тернополя додатково відкрили 12 груп. Тернопіль має бюджет. За головний фінансовий документ міста на наступний 2017 рік депутати проголосували з другої спроби. Бюджет 2017 на 26% більший за цьогорічний. Його загальна сума – 2 мільярди 107 мільйонів. Вперше 7 мільйонів гривень із нього виділено на реалізацію громадських ініціатив тернополян. Це 6 великих проєктів на загальну суму майже 6 мільйонів гривень і 11 малих проєктів на суму у 1 мільйон гривень. Якщо ще називати такі основні об'єкти, які планується в цьому році відремонтувати або зробити, це реконструкція площі біля пам'ятника Степана Бандери і пішохідних ділянок в парку Шевченка, це облаштування пішохідних ділянок і зон відпочинку в старому парку, відкриття додаткових груп в дошкільних навчальних закладах, облаштування комп'ютерних класів в школах міста Тернополя, будівництво нової тролейбусної лінії на вулицю Бродівська в напрямку села Біла, продовження робіт з термомодернізації утеплення житлового фонду, а також продовження облаштування нових спортивних майданчиків в мікрорайонах міста біля спортивних шкіл і облаштування вуличних тренажерів. 22 грудня в архікатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці – храмовий праздник. Крім того, 5 років тому заснували Тернопільську Зборівську митрополію. З нагоди цього у храмі відбулась урочиста свята літургія, а також нагородили тих, хто доклався до розбудови митрополії найбільше. Нагороду отримав і міський голова Тернополя Сергій Надал. Я насамперед хочу привітати всіх прихожан Тернопільської катедри, всіх тернополян сьогоднішнім святом Непорочного Зачаття із храмом праздника катедри. Катедра є не лише центральним храмом в нашому місті, він є насправді центром культури, центром духовності. Дуже багато заходів роблять саме для Тернополя тернопільські священники. Це і допомога сиротам, допомога бідним, це допомога учасникам АТО. За це велике слово вдячності в першу чергу цю настоятелю у цю оресту, всім священникам катедри. У Тернополі засвітили головну ялинку області. Цьогоріч її доповнить святковий ярмарок і ковзанка на театральному майдані. Зі святом тернополян привітав міський голова Сергій Надал. І сьогодні ми хотіли також зробити такий святковий захід, щоб віфлеємський вогонь, який нам передадуть пластуни, від нього запалити нашу центральну ялинку, щоб цей вогонь обігрів своїм теплом кожну тернопільську домівку, кожного тернополяна, щоб всі відчували, мали почуття свята. У Тернополі будинковими лічильниками теплової енергії оснащено 8 житлових будинків. І вже сьогодні їх мешканці, які раніше самі ініціювали встановлення приладів обліку, на межі відмови від них. Нарахування по лічильниках суттєво вищі, ніж нарахування по метражу житлової площі. В 16-му будинку на вулиці Весела тепловий лічильник встановили влітку. Нині людям прийшли розрахунки. Відповідно до лічильника мешканцям необхідно оплатити 54 гривні за квадратний метр опалення. По показах лічильника в розрахунку на квадратний метр вийшов тариф 54
приблизно гривні за квадратний метр мешканців цього будинку. Що в порівнянні з тим середнім тарифом, який вийшов би в них по нормі 28,8, значно перевищує ті показники, які навіть були би по нормі. Андрій Чумак пояснює, проблема в тому, що через якість будівництва, старі вікна та наявність у кількох квартирах індивідуального опалення, лічильник теплової енергії не може здешевити споживачам тарифи на опалення. Це пов'язано з тим, що ми маємо однозначно законодавчу вимогу, якщо стоїть прилад обліку, який узаконений в належний чином, то ми не маємо права розрахунки проводити ніяк, тільки за його показами. І самі не наше підприємство, не наше місто такого рішення прийняти само не може. Тобто треба шукати якісь регуляторні методи на рівні держави, яким чином би врегулювали це питання. Питання того, що різні будинки, отримуючи прилади обліку без регулювання, будуть мати зовсім різну вартість одного квадратного метра. А це інший будинок на вулиці Бродівська, 50. Тут також встановлений лічильник теплової енергії. Та працює він в комплексі з індивідуальним тепловим пунктом, який встановили у вересні цього року. В розрахунках за опалення у цьому будинку мешканці сплачують лише 18 гривень за квадратний метр. Якраз півтора місяці, коли опалюється будинок, можна прирівняти, що є економія, в середньому десь на 40%, тому що за метр квадратний нам виходить приблизно 18 гривень. Крім встановлення індивідуального теплового пункту, у будинку замінили вікна на сходових клітках. Навесні планують замінити всю енерготрасу. Це передбачає програма термомодернізації житлового фонду міської ради, якою вже скористались мешканці 34 житлових будинків. Програма передбачає співфінансування. 30% за термомодернізацію житлового фонду сплачують мешканці, а 70% – міська рада. Що стосується економії, яку ми спостерігаємо, то в дійсності вона не є якби межею. В цьому будинку ми бачимо економію 10 гривень, в сусідньому будинку це 14 гривень вони платили за один квадратний метр в листопаді. Але якщо би провести комплексний роботи, це поогороджуюча конструкція, фасад, вікна, балансування системи, то ми могли би мати платіжки в районі 5 гривень. Тобто це абсолютно реально в наших умовах і в наших потребах. Є ще одна причина, чому не так масово встановлюють прилади обліку тепла. У Тернополі ще у попередні роки 40% споживачів в хаотичний спосіб від'єднались від централізованого опалення. Відтак місця загального користування обігріваються винятково за рахунок абонентів центрального опалення. Відповідно, якщо просто встановлювати лічильники, то люди платитимуть більше. Тому, кажуть тепловики, для того, щоб встановлювати лічильники, спочатку необхідно облаштувати і тепло, щоб температуру не лише обліковувати, але нею управляти, регулювати і передбачати погодне регулювання. На сьогоднішній день в місті реалізовується декілька проєктів, які фінансуються Світовим банком, які фінансуються Європейським банком реконструкції і розвитку, які фінансуються грантовими коштами фонду EFIP. За ці кошти передбачено встановлення 1000 індивідуальних теплових пунктів і лічильників тепла. Тобто ми практично весь житловий фонд зможемо покрити лічильниками тепла і індивідуальним тепловим пунктом. Власне, протягом 2016 року ми вже могли цю роботу розпочати, але мали перепони зі сторони Національної комісії, оскільки вони не давали свої згоди, тому що начебто з ними був не погоджений ці кошти, які ми отримали від міжнародних донорів. Хоча, коли ці кошти отрималися, то їхнє отримання, ці операції погоджено Міністерство фінансів України, Міністерство житлово-комунального господарства, а такого органу, як Національна комісія, взагалі не було. Але вже цього року, після розмови з прем'єр-міністром, є наче розуміння з їхнього боку, починаючи з 2016 року, будемо отримувати необхідні дозволи і погодження.